У центральному матчі першоберезневих протистоянь Суперліги «Хімік» вдома здобув важливу для турнірного становища перемогу над «Феро» ЗНТУ. Запоріжани стартовим ривком 9-0 намагалися відвести южненцям другорядну роль. Але Віталій Коваленко у середині першої чверті суттєво зменшив відставання білозелених. Вілі Дін наприкінці 10-ти хвилинки вивів вперед причорноморську команду. Той таки Коваленко спробував наростити запас міцності хіміків, але Ренді Калпепер допоміг феросплавникам виграти, хоча лише з мінімальною перевагою, першу половину зустрічі. У третій чверті ситуація не змінилась. Дін із Калпепером навперейми змагалися у влучності, тому на заключний ігровий відтинок принципові суперники виходили майже у рівних становищах. Як виявилось, головну порцію відправлень, адресованих кошику візитерів, Дін приберіг саме на останню чверть. Безперервною канонадою триочкових американець позбавив запоріжан оборонної здатності. А остаточно поривання сталеварів відігратися за менше ніж хвилину до фінальної сирени слемданком відсік Суат Шехович. Зрештою, 91-85 – перемога «Хіміка», який піднявся на четверте місце. «Феро» ЗНТУ втратив одразу дві позиції і нині шостий. Вілі Дін повторив рекорд результативності сезону Ренді Калпепера, перевершивши запорізького снайпера у звітному матчі за основними показниками. 40 очок і 8 результативних передач южненського плеймейкера дозволили йому здобути 39 балів рейтингу ефективності, височина, яка до цього підкорялася лише чотирьом гравцям.